Це околиця села Петриків поблизу Тернополя. Тут біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту 70 представників Тернопільської єврейської общини моляться за загиблими під час Голокосту. Заступник керівника юдейської релігійної громади Тернополя Шмуель Леванець читає поминальну молитву на євриті. Бемалот, души, утхорі, кезохар, харакя, маскілім, ленішміт, ревовод, алфей, Ізраїль. У лісі поряд з меморіалом розстріляли близько 20 тисяч євреїв, які перебували у тернопільському гетто, розповіла учасниця обласної організації «Єврейська община» Лілія Харах. 23 червня 43-го року останні люди, які були в гетто, були розстріляні тут. По висловах тих людей, кого ми ще застали, коли які були в Тернополі в той час, то останні розстріли були іменно отут. 16 євреїв спасли від Холокосту. 4 липня 1941 року нацисти утворили гетто між сучасними вулицями Руської, Танцорова і площею Героїв Євромайдану, розповідає тернополянка Світлана Любий. На території цього гетто народився у 1944 році її чоловік. Чуть вище від музучилища, там де котельня, там була синагога. І от 6-та школа, сюди воєнторг, аж сюди до озера. Оце кооперативний технікум. І напротив атріум. От там в підвалі, де атріум, народився мій чоловік. Мама його з села, і коли євреїв оце почали розстрілювати, вона з села тікала. Вона думала, що вона тут в місті сховається, і вона вагітна. Сховалася, якось там добралася сюди. А тут гетто, і всіх євреїв стали зганяти. Тетяна Лобач переїхала до Тернополя з Луганська. Її дід перебував у таборі у Білорусі. Жінка пригадує його розповідь про втечу. Солок Леонід Зіновійович під час Другої світової війни, він був в концентраційному лагері в Білорусі. І чудом він лишився живий, бо його спас німець. Це було приблизно в 42-му році. Він дожив до 95 років, він живий. І він пам'ятає ще й досі того німця, який дозволив їм трьох втікти з цього лагеря. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.